Ми вже працювали над цілою низкою проблем, над цілою низкою питань, які були зафіксовані в декларації. Скажімо, без'ядерний статус України. Ми вже починали над ним працювати. В якому плані? Нам треба було з'ясувати, що це таке. Ми ще добре не розуміли цього, розумієте? Що це таке? Чи він може бути без'ядерний, чи він повинен бути ядерний? Я пам'ятаю, десь в лютому 91-го року, в лютому місяці 91-го року, ми провели в Міністерстві закордонних справ нараду. Ми провели в Міністерстві закордонних справ нараду з провідними спеціалістами того часу, які були в Україні. І я поставив на цій нараді цілу низку запитань. Як людина некомпетентна, розумієте, в ядерних питаннях. І, скажімо, мій же штаб такий же некомпетентний. Ми не розуміли, що таке шахта на той час, тому що я її в житті не бачив. Ми не розуміли, що таке боєголовка. Ми не розуміли можливості обслуговування ядерної зброї, яка розташована на території України. Ми не розуміли питання управління цією ядерною зброєю. Ми не розуміли ядерної кнопки. Ми не розуміли багато-багато питань, які впливають. Ми були начитані, звичайно. Але в практичному плані реалізувати ці питання або ці проблеми, розв'язати ці проблеми, ми були не досить підготовлені до цього. І тому перша нарада, ми як дипломати, розумієте, у нас були люди, ми запросили на цю першу нараду і вчених, приїхали вчені з різних кінців, і з Дніпропетровська, і з Харкова, і з Києва, і Міністерство оборони брало участь, і Академія наук брала участь, і інші, так би мовити, наші відомства брали участь. І ми провели таку першу нараду, я головував на цій нараді, і ми ставили конкретні питання, які зводилися до того, як нам бути далі. Чи є в нас можливість, скажімо, утримувати цю зброю? А якщо є можливість, що для цього потрібно? Чи є в нас, скажімо, достатня кількість фахівців, які здатні утримувати цю зброю, обслуговувати і розробляти, і напрацьовувати далі на нові елементи і таке інше? І чи є в нас економічні можливості важелі для того, щоб ця зброя... Тобто вже розмова йшла як про власність України йшла... цієї ядерної зброї в лютому 91-му році? Вже в лютому 91-му році. Говорили як про власність? Уже говорили, що на території України знаходиться великий арсенал ядерної зброї. Як бути з цим арсеналом? І ми починали з того, як нам вести переговори відносно цієї ядерної зброї. Тобто за 8 місяців до проголошення, за 6 місяців до проголошення незалежності України в Міністерстві закордонних справ України йшла розмова про ядерну зброю як про власність України. Я не можу сказати, що йшла мова так от судо, про власність, розумієте? Але ми розуміли, що на нашій території знаходиться ядерна зброя. Нам треба було розібратися, що з цією зброєю може статися, розумієте? І ми вже вели розмови до того, щоб підштовхнути, до того, що ми цією зброєю маємо володіти. До цього йшлося. Розібратися таке інше.